Житель Нововасилівки Григорій показує свою оселю, пошкоджену внаслідок підтоплення. 7 числа в обід повінь підійшла до хати і в хату почала заходити. Відключили електрику. Не знаю, наслідки які, ну, хата стоїть, а в хаті нічого немає. Каже, рятувати речі допоміг знайомий. Меблі залишаються сохнути на подвір'ї. Нині живе в будинку односельців. Затопило генератор, ну, з води витягли, ну, працює. Почистили, то все працює. І купили ще його в початку війни. Постраждав і будинок Любові. У неї працівники філії Миколаївобленерго Снігурівського району замінювали лічильник. Дуже тяжко мені. Ну, витягуємося. Фонарики нам дали, дякуємо волонтерам, дали нам фонарики. Великі, маленькі. Ми за допомогою них справляємося. Електропостачання в нас практично пропало на другі сутки, тому що між Галагановкою і Новософіївкою опори були вже під водою. Сьогодні хлопці працюють, відновлюють. Відновили 2 дні тому верхню частину села, де не було підтоплення, а сьогодні працюють по нижній частині, де були будинки підтоплені. Як без електроенергії справлялися близько 380 людей, розповідає староста Віта Бардіш. Нам генератор надала військова адміністрація великої потужності, а потім до нас заїхали волонтери, які оставили нам маленької потужності генератор. У нас за день, мабуть, чоловік 50 приходило, заряджали свої телефони. Через повінь до 9 червня в Снігурівській та Горохівській громадах 10 населених пунктів було знеструмлено повністю, ще 6 частково. Це 2471 абонент, говорить головний інженер філії Миколаївобленерго Снігурівського району Олександр Волощук. Відновлювальні роботи розпочали 12 червня після зниження рівня води. Від 12 числа на 15 було 1879 абонентів вже заживлено. Для заживлення основної маси споживачів ми точково відключали ті оселі, які були затоплені повністю і явно пошкоджено електричне обладнання. Олександр Волощук розповідає, в Нововасилівці було знеструмлено 242 домоволодіння. На сьогодні бригади працюють і залишиться порядка 28-30 будинків, які знеструмлені. Приблизно до 20 червня планують підключити більшість абонентів, які нині без електроенергії, говорить фахівець. Наголошує, аби люди зверталися телефоном або особисто до філії в моменти, коли побачать, що вода відійшла від їхніх будинків. Нагадаємо, 6 червня російські військові підірвали Каховську гідроелектростанцію, внаслідок чого були затоплені території Херсонської та Миколаївської областей. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.